На сторожі життя українських захисників франківські волонтери придбали для військовослужбовців сучасний реанімобіль. Кажуть, цей спецтранспорт максимально укомплектований усім необхідним, а ще швидкий та надійний, що вкрай важливо у ситуаціях, коли дорога кожна хвилина. У випадку необхідності автівка може доправити поранених до будь-якого шпиталю не лише в межах області, але й України. Це автомобіль обладнаний для дальнього перевезення. Він на пневмоходу, він дуже швидко їде. Повірте, я проїхав на ньому не один кілометр і не одну сотню кілометрів. Валить класно. У ньому оснащення внутрішнє – це кисневі повністю балони, в ньому декілька можна підключити кисневих апаратів. Там передбачений дефібрилятор, там повністю є система опалення, кондиціонування, витяжки, нагнітання повітря. Це термобудка, вона має три місця для медиків, туди поміщається двоє повноцінних медичних нож, там поміщається все необхідне для фактично реанімації. Вартувала така автівка 20 тисяч доларів. Придбати її вдалося коштом небайдужих громадян та меценатів. Тепер спецавтомобіль хочуть ще дооснастити. Досить багато фізичних осіб, які пожертвували 200-500 тисяч гривень. Це юридичні особи. Все рівно, звичайно, таку значну суму ми б не змогли без нашого основного мецената. Це Прикарпаття Обленерго, які дали левову частку коштів на цей автомобіль. І зараз приймають участь в тому, щоб його дообладнати. Ще є багато витрат, які потрібно пронести, але саме основне – це, що цей автомобіль є. Днями реанімобіль розпочне чергування в одному із військових підрозділів міста, а після перемоги цю машину планують і далі використовувати для порятунку життя українців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.